ми говоримо про те, що вже має Росія. А вона має санкції, ізоляцію і починає мати конфіскацію російських активів. Поки що тільки про гроші олігархів йдеться. Про все це далі говоримо з Ганною Гопко. Це громадська діячка, голова правління мережі АНС, голова комітету Верховної Ради у закордонних справах 8-го скликання. Ганя, вітаю. Перше, це, звісно ж, Вашингтон. Підсумки візиту Зеленського у Вашингтон, ну і дорогою додому ще трошки до Дуди заїхав. Всім вітання. Насправді багато вже аналітиків, хтось порівнював із візитом в 1973 році Голди Меєр, хтось порівнював із візитом і виступом Черчилля 81 рік тому. Ось, і які б не були історичні паралелі, але мета була одна. Це чітко показати Вашингтоні і президенту США Байдену і Конгресу, що Україна перемагає із пришвидшенням поставок зброї, яку нам критично зараз важливо, зважаючи на наступи Росії і плани, ми менше втрачатимемо життів. Тому фактично, зважаючи на інтерв'ю генерала Залужного, цей візит був надзвичайно важливим. Починається вже нова фаза війни. Ми бачимо, як Росія мобілізовує не лише військових, різних представників з тюрем, де тільки не намагається знайти, але ключове для нас очевидно, щоб в Сполучених Штатах Америки і в Україні було однакове розуміння, що таке українська перемога і як швидше до неї прийти. До генерала Залужного ще повернемося. Що хотіла запитати? Цей конгрес був підкорений українцями навіть від початку. Ми бачили Ненсі Пелосі, вона могла би, вона б Зеленського всиновила і там би в конгресі її залишила. Це правда. Він серце Ненсі Пелосі вкрав точно. А наступний конгрес? У нас є чітка артикуляція від Сполучених Штатів про двопартійну підтримку. Ще раз підтверджена теза, що допомога Україні буде стільки, скільки потрібно Україні. І по часу, і по розмірах. По розмірах це ще таке питання. Наступний конгрес, сформований за результатами виборів, такий самий буде? Давайте відверто говорити, що за 31 рік з часу розвалу Радянського Союзу це вже третій президент України, який виступає в Конгресі США. Я, наприклад, була в 14-му, коли виступав п'ятий президент, і оплески були понад 18 разів. Але головне, що ці оплески українському сміливому народу і Збройним силам України, вони конвертувалися в пришвидшення поставок. Тому що всі говорять про систему Patriot. Але ключове для нас насправді є зараз танки. І це рішення, яке Білий Дім має благословити, щоб Німеччина нарешті дала і танки Леопарди, і Мардери. Ось для порятунку життів, щоб було менше поранень. І друге – це винищувачі. Ми ще з червня місяця, коли возили українських пілотів в Вашингтон, переконували Конгрес, що наші пілоти здатні швидко освоїти і F-16, і інші. І нам потрібні винищувачі для забезпечення подальших успіхів наших контрнаступальних операцій і звільнення території від геноциду. Тому що давайте зробимо висновки. 9 років війни. Останні 10 місяців – це геноцид. Зброю, яку ми отримували поступово, і кожен раз це коштувало надзусиль адвокації. Привозити треба було Вашингтон від наших дівчат військових з передової, як Андріана Сусак, яка зараз важко поранена, але, слава Богу, одужує. Ось, привозити Тайру після полону, наших пілотів, і переконувати, чому нам треба більше зброї. Тому що зараз, на 10-му місяці, ми не говоримо про якийсь прогрес. Ми говоримо про терор енергетичний, про те, що Росія хоче заморозити всіх українців. Ми говоримо про нові наступи, і ми говоримо про те, що і Китай, і Іран, і вже сьогодні голова Мосаду сказав, що ми бачимо, що військове забезпечення з Ірану до Росії буде не лише дрони камікадзе. Тобто ми можемо говорити про балістичні ракети. І в цьому контексті, очевидно, те, що Україна отримувала всі 10 місяців, недостатньо для того, щоб грати на випередження і, зокрема, унеможливити одні з сценаріїв, про які зараз говорять експерти військові. Це наступ з Білорусі, це біля Чернігівщини більше 120 тисяч, які є. Це можливий наступ на Рівненщину і спроба повторити те, що із Запорізькою атомною станцією. Тому цей візит важливий був для того, щоб в закритому режимі передати важливу інформацію. Це раз. Друге.
вселити в Сполучених Штатів Америки чітке бачення, що таке українська перемога, жодних, як каже Макрон, безпекових гарантій до Путіна, а лише військова поразка РФ, що потрібно мобілізовувати світ, і якщо всі скиглять, що їм не вистачає грошей, чи вони втомилися, то давайте визнавати геноцидом, давайте визнавати Росію державою спонсором тероризму, і давайте починати конфісковувати гроші Центробанку, знімаючи суверенний імунітет. Тому що потрібно вигравати, і це, я сподіваюся, незважаючи на ваше питання, який Конгрес, ми бачимо двопартійну підтримку, і республіканці, зокрема, ще перед приїздом нашого президента, Міч МакКоннелл чітко сказав, що зброї надається Україні дуже мало. І тому пішла війна в затяжний сценарій і взагалі, як би скажімо, багато втрат. Тому треба розуміти, що з одної сторони в Сполучених Штатах Америки почнеться вже президентська кампанія, ось, і нам треба бути максимально обережним, але я думаю, що президент справився з завданням, щоб пояснити американському суспільству, наскільки важлива перемога в інтересах США, в інтересах глобальної демократії, і наскільки важливо, щоб швидше ця перемога відбулась і не було затягувань, блокувань чи пінг-понгів, які ми бачили в березні щодо польських винищувачів Су-27 і Міги. Зараз ми бачимо по танкам, чи це американські Абрамси, чи німецькі Леопарди. От, але ці рішення, що не буде ескалейтори, ну, ескалації, якщо ми отримаємо зброю, навпаки, затягування із поставками критичної зброї сприяє ескалації, загрозам нових наступів. І я думаю, що цей меседж, бо я тричі була в Вашингтоні за 10 місяців, і коли тобі кажуть, ми вже так багато всього дали, нам треба пояснити, ми дякуємо за те, що дали. Але цього недостатньо для того, щоб зупинити геноцид на окупованих територіях, для того, щоб завадити російським планам подальшого наступу. І насправді після 8 років мирних політико-дипломатичних зусиль ми маємо геноцид. І це теж частково вина наших західних партнерів, які мали наївні очікування щодо Росії, а зараз мають моральний обов'язок, особливо ті, які стратегічними партнерами і гарантерами Будапештського меморандуму, зробити все, щоб Україна отримала найнеобхіднішу зброю, особливо, я ще раз наголошу, танки, винищувачі. Ось, ну і давайте чесно казати, ми попереджали про Холодомор в червні, а зараз ми говоримо про генератори і про те, що будуть там кілька патріоти і так далі. Тобто деяка допомога приходить з таким запізненням, що дозволяє ворогу акумулювати більше ресурсів, підтягувати оцей авторитарний клуб з його можливостями проти нас. Ну і тут ще треба ще раз наголосити, і я думаю, що ну цей меседж теж треба доносити нашим західним партнерам, якщо вони ще його не зрозуміли. Не ескалація проблема. Проблема в тому, що непокаране зло повертається ще більшим злом. І це не тільки зараз про нас історія. Якби Путіна покарали достатньо у 2008-му році після вторгнення в Грузію, не було б цієї історії. Якби він отримав достатньо і вся Росія, і росіяни у 2014 році у березні, не було б і цього повномасштабного вторгнення. І якщо зараз знову будуть шукати йому можливості зберегти обличчя, говорити про business as usual, зберігати якісь там, бодай, мінімальні економічні зв'язки, то ми не можемо гарантувати і прогнозувати, хто буде наступним і як буде, хто стане наступною жертвою цієї путінської агресії. Путін розуміє тільки мову сили, і це треба треба донести. Якраз президента України чітко пояснити, що більше не буде ні Київ Chicken Speech, коли нас колись Буш переконував, що нам не треба боротися за незалежність. Більше не буде наївності, як Будапештський меморандум, коли нам кажуть, а там не guarantees, а assurances. Тобто не гарантії, а запевнення. Більше не буде Мінська-1, Мінська-2. Нам потрібна повна перемога. Знаєте, у нас є така футболка, от зараз написана, I see Ukrainian victory. От мені здається, що одне з завдань президента України було приїхати в США, щоб там і президент Байден, і Конгрес всі побачили Ukrainian victory. Не просто сміливість, як Україна стікає кров'ю зараз в лімітованих ресурсах і робить неймовірні, зокрема, як діджитал інструменти, програма Дельта, яка дозволяє нам під час оперативних операцій збирати, доносити інформацію і так далі. Але дуже важливо, щоб там побачили Ukrainian victory
але не хотіли ні заглянути в очі там Путіну, не захотіли черговий раз, щоб його, як вони казали, don't humiliate Путін, не принижуйте його, давайте збережемо обличчя, а давайте боятися ядерної загрози. Тому що навіть питання ядерного шантажу, який здійснює Російська Федерація зараз, це питання того, що політика ядерного роззброєння, коли в Україні забрали третій світ ядерний потенціал, і ці гарантії безпекові не спрацювали, це зараз пас для шантажу не тільки Росії, а всіх інших ядерних держав, якими керують авторитарні режими. І тому без перемоги України в різних питаннях, які б не стосувалися, не буде ні питання безпекової архітектури. І тому я сподіваюся, що президенту України і нашій команді, і громадськості, і всім, хто докладає надзусиль останні 10 місяців, що оце «I see Ukrainian victory», воно вже в світі зрозуміло, що вони в 23-му році бачать. І я дуже сподіваюся, що ті домовленості, які були за зачиненими дверима, вони були про те, як зробити Крим абсолютно ціллю, яку можна досягти в наступному році. Ось. І хочеться не помріяти, а дійсно попросити Господа благословення на те, щоб в наступному році ми дійсно вже в Криму відзначали День Незалежності, а можливо, і швидше. Тому що ми бачимо, що в Сполучених Штатів Америки є важелі впливу не тільки допомогти нам більшим озброєнням своєчаснішим, але й також тиснути на економічному фронті, виснажуючи ресурси Російської Федерації, тиснути на Іран, слати чіткі сигнали Китаю, який багато залежить і від ринків збуту в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки. Тому що це час лідерства США, які позиціонують себе як лідерами вільного світу. Хоча де-факто Збройні Сили України якраз і дали можливість Україні по праву називатися моральним авторитетом, такою духовною житницею світу. Хоча ми завжди любимо казати, що Україна – це breadbasket, там житниця світу, але я б сказала, що це така вже зараз духовна житниця. Але якщо не буде більше зброї, про все, що говорив генерал Залужний, скільки нам там треба, 300 танків і все решта, то очевидно втрати в нас будуть великі. І наше завдання не, як то кажуть, переконати Захід, що досить виснажувати, демілітаризовувати Росію українцями, коли ми чітко знаємо, що найдостойніші захисники потрібні нам для відбудови держави після російської поразки. І ще одна важлива тема – це, ну, по-перше, розширення санкцій ще на 10 юросіб. Це таке найголовніше, ну, що вчора сталося, як на мене, це те, що резолюція Сенату про конфіскацію активів, але це ще не активи Центробанку, це активи олігархів російських. Є вже законодавчі зміни ухвалені в Канаді, і Канада перша тут країна, і Канада вже та країна, яка почала конфіскацію в Абрамовича. Там, правда, 26 мільйонів доларів, ну, але головне ж приклад. Я так розумію, що це нате вам трошечки, от будемо голосувати зараз конфіскацію активів російських олігархів, але Центробанк – це важливіше, це і чіткіший політичний сигнал тим же іншим диктаторам, тому Аятолі, там, Північній Кореї, всім іншим. Чому так довго тягнуть з активами Центробанку? Ну, насправді, це рішення не має політичної волі в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, як Держдеп втручається, хоча ще в березні кілька представників Конгресу із республіканської партії, як Брайан Фіцпатрік, і так само Марсі Каптур від демократів. Я бачила цей лист, коли вони ще 16 березня звернулися до держсекретаря Блінкена з вимогою визнати Росію державою-спонсором тероризму. І чітко пояснили, чому це треба робити. Тому зараз нам важливо вимагати не санкції олігархів, а саме зняття суверенного імунітету для того, щоб добратися до російських грошей Центробанку. Тільки в такий спосіб багато хто в різних кланах, чи групах, чи вежах Кремля буде розуміти, що вже, як то кажуть, або час міняти лідера в Росії, або, тобто, це серйозно. Поки що ми розуміємо різні причини, чому не хочуть визнавати Росію державою спонсором тероризму, тому що потім не буде можливостей вести навіть дипломатичними каналами розмови в тих інтересах, де є Сполучені Штати, мають свої національні питання, наприклад, Арктика,
ядерне роззброєння, договір старт, який будуть переглядати, ось зміни клімату. Хоча все це на фоні того, щоб зупинити Путіна, здається дуже таким, ну, для нас принаймні не суттєвим. Хоча ми розуміємо, де американські інтереси. І так, тому, добре, а яка тоді, я перепрошую, а яка тоді має статися ще червона лінія, щоб вони вже визнали, ну, тобто, що ще, скільки українців ще має загинути, добре, поставимо цинічніше питання, щоб Держдеп зрозумів, що, ну, вже тягти не можна, це занадто токсична історія. Тут є ще яка історія? Якщо визнають Росію державою спонсором тероризму, тоді вже жодних ні мирних договорів, нічого вже неможливо. А є деякі представники в американському естеблішменті, які ще вірять, що можна буде в якийсь етап почати домовлятися, і тоді перешкодою буде саме визнання Росії державою спонсором тероризму. Тому що відповідно до процедури треба, щоб знову Конгрес на основі доказової бази, яку має підготувати там Держдеп, має зняти з них цей статус держави-спонсора тероризму. Плюс держава-спонсор це повна економічна ізоляція. Це накладення санкцій і на ті держави, які теж працюють з Російською Федерацією. Це повне виведення бізнесів із тими, хто хоче працювати з США, виведення із Російської Федерації. Тому крім економічна ізоляція, неможливість потім політично будь-яких мирних там угод і так далі. Тобто це, тому ми будемо дотискати це питання. Я дуже сподіваюся, що вже з новим конгресом ми мали зустріч під час Галіфаксу в Канаді, це був безпековий форум, із майбутнім головою комітету у зовнішніх справ Макколом, який каже, що перші слухання, які він організує, це будуть слухання по злочинам проти людяності, акту агресії і геноциду, який Росія чинить, щоб навіть визнаючи дії Росії агресію як геноцид, це теж один з важливих кроків для подальшого і визнання держави спонсором тероризму, і конфіскації активів. Тому я думаю, що так само, як нам казали, що хаймарси неможливо, патріоти не мрійте, я думаю, що ми будемо продовжувати наполегливо вимагати визнання держави спонсором тероризму, бо іншого законного шляху, як конфісковувати гроші Центробанку, поки що немає. А як тоді з Вагнером? Можливо, ну, типу, вони хочуть потрошки йти маленькими кроками, там, визнання ПВК Вагнера терористичною організацією. В неї є зв'язки там в уряді Російської Федерації. З такого боку, ну, там, з Вагнером взагалі немає питання. Я навіть не розумію, чому це досі так тягнуть з цим. Ну, насправді є питання, тому що коли ти визнаєш вагнерівців як терористичною організацією, то виникає питання, а хто ж їх фінансує? І всі зразу ниточки ведуть до Росії. І тоді відразу треба визнавати Росію так само державою спонсором тероризму. Та якщо ми візьмемо Європейський Союз, який ухвалив в Європарламент визнання Росії державою спонсором тероризму, то це більше політичне рішення, за яким був 9-й пакет санкцій, який є насправді дуже слабким. От. І тому вони тільки зараз, Єврокомісія, буде розглядати які механізми, щоб це зробити. Хоча ще Єврокомісія в 2019 році здійснили обмежувальні заходи, скасування віз, арешти майна там кількох осіб із Вагнер-групи, хоча їх там тисячі. Тому це слабкі рішення. Водночас в Сполучених Штатах Америки якраз є окремий закон про визнання державою спонсором тероризму і терористичними організаціями. Тому, коли ми говорили в Сенаті, в Комітеті у закордонних справах, в Комітеті нацбезпеки, чому вагнерівці? Хоча б почали з вагнерівців, і тому що ми прекрасно розуміємо, поразка Росії, це означає так само і поразка вагнерівців, які діють як злочинці в Малі, Південно-Африканській Республіці, Венесуелі, тобто вони скрізь. В Сирії, і тому це надзвичайно важливий крок. І ми навіть під час адвокаційних кампаній проговорювали із сирійцями, із представниками Венесуели, які в опозиції, які теж об'єднані. Тобто це вже не тільки Україна, яка бореться за визнання вагнерівців терористичною організацією. І тут, я думаю, треба це продовжувати і вимагати більш такої жорсткої позиції. Ну і Сполучені Штати Америки, очевидно, бояться, що після зняття суверенного імунітету, це такий сигнал для інших так само держав, що це
чекає інших диктаторів, і що тоді це вже якби важко буде втримати і певні коаліції, і якісь інші домовленості і так далі. Тому все одно іншого шляху не буде. Українці вже не можуть далі набирати борги, і ми тішимося і вдячні за там 18 мільярдів кредитів від Європейського Союзу, за допомогу, яку нам зараз дають для наповнення бюджету, щоб підтримувати і ЗСУ, і виплачувати пенсії, і соціальні всі виплати. Але було би справедливо, щоб посилити тягар на російську економіку, якщо б ці гроші зараз не були кредити для нас, а це були якраз вже так російські... от, власне, що? Що за знищене має платити той, хто знищив? А по світу, там тільки у США, по-моєму, оцих от суверенних активів Центробанку 300 мільярдів. От, ну, якби ці гроші є, їх просто треба передати на відновлення і відбудову України, і якнайшвидше. Обмежені, на жаль, часом. Дякую дуже, Ганно. Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНС, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах 8-го скликання.